Сергій Мартиняк вважає російську державу агресором території України. ДНР, ЛНР військовими угрупуванням, які створені, фінансуються і зброються російською стороною. І він, якщо б був в залі і мав можливість, і ви проголосували. Його не було тоді в Києві взагалі, він не був на засіданні Верховної Ради, він не реєструвався письмово на цій засіданні. Карточка була залишена в секретаріаті, і він мав бути. Він просто не встиг, оскільки сесія скликалася дуже скоропостижно. Ще скажіть, ну все-таки, якщо його не було і карточка все-таки була зареєстрована, значить десь хтось її використав. Чи не плануєте ви провести якесь службове розслідування щодо цього приводу? Сергій Мартиняк зараз в Києві, він цим питанням займається. Це пленарне засідання було позачергове. І питання цього пленарного засідання, воно, якщо ви пам'ятаєте, воно переносилося. Навіть коли призначили на конкретну дату, призначили спочатку на 10-ту годину, а потім ще й на 12-ту годину перенесли. Да? І тому це питання, яке виникло спонтанно, а в цей час Степан Петрович був офіційно у відпустці і знаходився за кордоном. Де він знаходиться, в принципі, і сьогодні. І повернутися в Україну він має відповідно до документів, які подав у Верховну Раду, тільки 5 лютого. І у нас просто не було змоги повідомити Степана Петровича і у секретаріату Верховної Ради, і у секретаріату фракції про те, що буде позачергове засідання. Тому що ніхто не очікував, що росіяни обстріляють Маріуполь, ніхто не очікував, що збереться Верховна Рада позачергова, ніхто не знав, які питання будуть до неї виноситися. Але хочу зауважити, зараз тільки багато галусу навколо цього питання, але ніхто не задається питанням, а чому Верховна Рада, коли мала всі можливості поставити за основу і в цілому, прийняти це як закон, прийняла це все лише в першому читанні. Тобто я не розумію, для чого друге читання, що вони хочуть поміняти в цьому другому читанні. Стосовно позиції Степана Петровича, ну позицію має висловлювати сам Степан Петрович. Скажу просто про те, що кожного разу, коли ми відвідували останнім часом зону бойової дії, коли ми спілкувалися з нашими підшерцями з батальйону Воли, ми чули одне й те саме. Ми вже не воюємо проти сепаратистів, ми воюємо проти регулярних російських військ. То як ви думаєте, яка позиція може бути у Степана Петровича, як у людини, яка постійно в АТО з хлопцями, постійно хлопцям в АТО допомагає? Оскільки сесія була позачергова, могли виникнути нюанси, що не всі депутати змогли прибути на сесію. Але питання українського виборця до таких депутатів виникнуть в будь-якому разі. Те, що Івахів і Єремєєв, вони сказали, що вони були за кордоном, цілком можливо, що так. Але, очевидно, це можна перевірити, виходячи з даних Державної прикордонної служби про перетин кордону. Якщо вони були за кордоном, то, очевидно, питань до них менше, але вони все рівно будуть. Стосовно Сергія Мартиняка, картка якого була присутня в гнізді для голосування і в результатах голосування відображено, що він не голосував за цю позицію, йому пояснювати таку позицію буде значно складніше. Чому так могло статися? Перший варіант. Депутат віддав комусь свою картку. Ця картка перебувала в інших депутатів, які її, очевидно, помістили в гніздо для голосування. Можливо, планували проголосувати за нього, можливо, не проголосували, але сталося те, що сталося. А відповідальність за картку несе все-таки депутат. Те, що депутат апелює до секретаріату парламенту, що, очевидно, це сталося через помилку секретаріату, що секретаріат міг видати картку іншим депутатам. Може таке бути, але тут, очевидно, потрібно провести службове розслідування. Депутат має його ініціювати, звернутися до апарату Верховної Ради, щоб було проведено дійсно службове розслідування, чому картка була присутня, коли депутат не був зареєстрований. І лише результати такого розслідування можуть дати об'єктивну картину. Культурно виражаєш, щоб погано слово не сказати, просто їм ганьба. Їх треба відізвати. Депутатської, депутатів з Волині, дійсно. Хай вони собі йдуть в Росію.
то вони ще можуть письмом усе підтвердити, да або ні, якщо вони за Україну. Угу. Так що це ще можна підтвердити, якщо таке оправдання, що за межами були України. Я думаю, що це просто в них бізнесові інтереси в Росії, вони хочуть ділити своїх партнерів.